4 розбиті машини та 5 травмованих людей. Це наслідки ДТП на трасі Сімферополь-Миколаївка. На нерегульованому перехресті Мазда із російськими номерами не пропустила автомобіль, який мав перевагу на дорозі. Машини зіткнулися, а далі стався ефект доміно. Водитель автомашини Мазда совершил столкновение с автомашиной Логан, которая после удара совершила столкновение с автомашиной ВАЗ-2106. ВАЗ-2106 выехала на полосу встречного движения и совершила столкновение с автомашиной БМВ. Ехали с Ялты в Евпаторию. Не знаю, не заметил или отвлекся, не увидел. Проехали прямо, да? Проехал прямо, да, и слева удар. У аварії постраждали двоє українців, водій і пасажир машини, яку протаранила Мазда. У людей зламані ребра та струс мозку. Проте більше травмованих серед росіян. У машині знаходилося двоє неповнолітніх. У 5-річного хлопця забій хребта, у 16-річної дівчини – голови. Обох госпіталізували до дитячої лікарні. Крім дітей, дісталося і молодій жінці. Угрози життя в настоящее время нет. Женщина будет находиться пока в травматологическом отделении нашей больницы. Ей показан именно постельный режим. То есть сходить она пока не может.